Івано-Франківщина отримала чергову гуманітарну допомогу від небайдужих благодійників. Цього разу це угорська екумунічна служба допомоги. І здебільшого це їжа, яка може довго зберігатись, але також це предмети гігієни. Це не остання фура допомоги від нас, і ми плануємо покрити щонайменше 5 тисяч людей своєю допомогою. Здебільшого усю гуманітарну допомогу нині намагаються відправити у гарячі точки країни – продукти, засоби гігієни, одяг, ліки. Буквально нещодавно ми відправили 6 бусів допомоги в Харківську область. Це і продукти харчування, і гігієна, і памперси, і одяг, і взуття. Директорка благодійного фонду «Чисті серцем» Ірина Рабарська каже, нині дуже багато людей не залишилось осторонь і допомагають, хто чим може. Ми щиро вдячні усім небайдужим людям, які на даний момент допомагають у цей важкий час Україні. Ольга Грицю, Віктор Костенюк. Новини телерадіокомпанія «Раї».